канікули на тиждень раніше. Школярі в регіонах зі складною епідситуацією повернуться за парти аж у листопаді. Заохотити більше подорожувати. Міжнародні авіакомпанії, які працюють в Україні, підписали угоду про сприяння клієнтам. Шум степового вітру, крики чайок і приплив моря. Арт-об'єкт «Звуки Криму» презентували в офісі Кримської платформи. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Епідемічна ситуація в Україні дедалі погіршується. 16 309 нових випадків коронавірусу зафіксували минулої доби. 471 пацієнт помер. Одужало майже 6,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Херсонщина з 15 жовтня переходить до червоної зони карантину. В області перевищені показники госпіталізації. Там заборонять масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження надіятимуть, якщо 100% відвідувачів та персоналу будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання перейдуть і заклади освіти, де не щеплено 100% персоналу. Це стосується лише дитсадків та початкової школи. Нагадаю, останнім регіоном із червоною зоною була Сумщина на початку травня. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Через погіршення епідситуації у багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня, а з урахуванням святкових вихідних фактично завтра. Відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині, а за парти повернуться аж у листопаді. Комісія з питань техногенної безпеки загалом радить усім школам країни піти на канікули на тиждень раніше. МОЗ вже звернувся до областей з таким проханням. 6 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування били із заборонених мінометів на Донеччині, поблизу Мар'янки та Красногорівки. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Також один ворожий обстріл поблизу Шумів зафіксовано сьогодні зранку. І у війську без втрат, повідомили у штабі. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Да. Прикольно. Осінній Донбас просто зачаровує розмаїттям кольорів. Дорогою на позиції Микита милується цією красою. Щоправда, відчуття зачарованості зникає. Щойно наша група опиняється серед голого степу. Цю 50-метрову ділянку військовий радить пробігти, адже вона прострілюється. Готові? Так. Із цих позицій околиці окупованої Горлівки, ніби на долоні. Ворог закріпився на двох баштах шахти і постійно звідти накриває вогнем наші опорники. Війна не затихає. Вона ніколи не з 14-го року. Вона як була так і є. Просто коли більш спокійніші періоди, коли більш активніші. Але постійно відбуваються якісь дії з застосуванням зброї. Постійно, регулярно. Ворожа активність трохи спала майже на всіх ділянках фронту. Та час від часу найманці показують зуби. А так, ще не уговтавшись від адреналінового сплеску, актор театру «Ахтамелії» Георгій Цахадзе описує обстріл ворожого снайпера, під який потрапив. Він і його українські колеги приїхали на передову, щоб дати концерт для наших військових. Не тільки піснею, а й поезією. Бійцям читав її актор та герой фільму «Кіборги» Роман Ясіновський. На передовій артист уперше. Набагато не різкіше, набагато конкретніше відчувається зараз життя. Навіть не знаю, як це правильно говорити. Ну, конкретніше, напевно, відчувається саме, що в будь-який момент щось може змінитися. Вірші, які читає Роман, входять до книги фронтового письменника Бориса Кутового. Для мене честь і мрія презентувати книгу саме тут. Серед хлопців, серед побратимів, не десь там у тилу, у тиші залів або бібліотек, а тут, де точаться бої, де люди кожну хвилину ризикують життям заради України. Такі концерти на лінії фронту – справжня розрада для бійців. Тому артистів тут завжди чекають і радіють кожному їхньому приїзду. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Донеччина.
Міністр оборони США Ллойд Остін відвідає Україну. Візит запланували на наступний тиждень. В очільника Пентагону буде європейське турне. Зупинки включатимуть також Грузію і Румунію. Завершить подорож Остін у Брюсселі. Там зустрінеться із союзниками та партнерами НАТО. Про деталі майбутньої поїздки у Пентагоні обіцяють повідомити згодом. Опалювальний сезон ще не розпочався, в областях вже проблеми. Попри підписані меморандуми з центральною та місцевими владами і Нафтогазом про фіксований тариф на газ, на Закарпатті запровадили режим надзвичайної ситуації, бо постачальники відмовляються надавати газ за угодою через різке зростання ринкових цін. Схожа ситуація і в інших областях, зокрема на Львівщині, Хмельниччині, Полтавщині та Одещині. На ситуацію з газом відреагували на Банковій. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко розмістив допис у Фейсбуці. У ньому йдеться про те, що причин для паніки немає. Комісії з надзвичайних ситуацій збираються, аби прискорити підписання угод на постачання газу. Адже палива в українських сховищах достатньо. І «Нафтогаз» цього тижня готовий підписати всі договори зі споживачами соціальної сфери. Для побутових споживачів тариф 7,5 гривень за куб, а для соціальної сфери – по неповні 17. Про початок опалювального сезону та інші економічні новини в огляді Кирила Воронка. Підготовка регіонів до опалювального сезону на фінішній прямій. Про це заявила заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Хоцянівська. За її словами, комунальні підприємства технічно готові до запуску майже на 100%. Обговорили це на селекторній нараді з головами міст та очільниками регіонів минулого тижня. Умовно, початок опалювального сезону в Україні розпочинається із середини жовтня. Утім, у деяких містах країни він уже стартував. Наприклад, у Вінниці минулого тижня подали тепло в дитсадки, школи та лікарні. Для житлових будинків сезон розпочнеться, коли 3 дні поспіль середньодобова температура не перевищуватиме 8 градусів. 25% витрат держава компенсує аграріям. Про це йдеться на урядовому порталі. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, держава виплатить компенсацію тим агровиробникам, які встановили або модернізували системи зрошення у своїх господарствах. Прем'єр також додав, що це надасть змогу збільшити їхню врожайність щонайменше удвічі та сприятиме зростанню ВВП і створенню нових робочих місць. Він зазначив, що цього року безповоротна дотація для аграріїв за відповідною програмою становитиме 50 мільйонів гривень. Україна вперше відправила великі партії замороженої малини в США та Канаду. Як повідомили аналітики, експортували по одній партії в розмірі одного морського контейнера. Імпортна малина в США і Канаді коштує дорожче, ніж в інших країнах-імпортерах, та потребує високих вимог до якості. Раніше Україна експортувала заморожену ягоду переважно в Польщу. Та, своєю чергою, відправляла українську малину в інші країни світу. З початку року Україна збільшила зовнішню торгівлю, зокрема аграрною продукцією. Найбільше українського продовольства закупили країни Азії. Київська влада прибере з вулиць понад 170 маршруток. Про це заявив заступник голови КМДА Костянтин Усов. За його словами, розірвали договори з двома перевізниками на 21-му автобусному маршруті. Усе через неправдиві дані під час конкурсу. Зокрема, перевізники невірно вказували період оновлення автобусного парку та інформацію щодо екологічності авто. Також на конкурс заявлялися одні автобуси, а документи надавали на зовсім інші. Заступник голови зазначив, що на відповідні маршрути спрямують «Київпастранс», а також інших перевізників. У столиці вже працюють інспектори, які контролюють дотримання нових правил у громадському транспорті. Згідно з ними, водіям забороняється будь-яке шумове або візуальне забруднення салону. Граничний температурний режим, який перевізники повинні забезпечити в салоні влітку, має становити не більше, ніж 22 градуси, а взимку не менше, як 15. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». Ціни на продукти за цей рік зросли на майже 50%, а олія та цукор здорожчали мало не вдвічі. У Мінекономіки пояснюють, усе через торішній неврожай і обіцяють, ціни стабілізуються. Коли, з'ясовувала Ірина Розова. Вони ростуть швидше за гриби після дощу, але від них... Хочеться плакати навзрид. Та сльозами в магазині не зарадиш. Цінники продавчині міняють чи не кожного тижня. Лише за поточний рік, і це дані Держстату, продукти подорожчали в половину, а деякі навіть на 90%. Ну як можна платити за бутилку постного масла 70 гривень? Скажіть, яка за 7 днів її немає, знову треба 70 гривень. Так само сахар, в 2 рази подорожчав. За останні півроку здорожчало все, підтверджують і продавці. Навіть сіль. І якщо 3 місяці тому курятина коштувала 100 гривень, то сьогодні вже 115. Але за прилавком 20 років. Каже, якщо раніше постачальники підвищували ціни на 20-50 копійок, то сьогодні рахунок іде на гривні.
когда-то же было. И к нам были, приходили проверки, мы смотрели накладные, почем мы получаем, какую накрутку делаем. Какие-то были рамки, за которые нельзя было переступать. Сейчас их нет. Українці побіднішали і почали економити на харчах. Як свідчать дані Держстату, за останній рік ми стали їсти більше хліба та картоплі. Чим багатше люди, тим вони більше їдять в структурі м'яса і фруктів. Чим бідніше, тим більше хліба і картоплі. Тобто це є пряма залежність від фінансових спроможності людини. Та бідніють українці не через високі ціни. Секрет у маленьких доходах, кажуть економісти. Витрати на продукти забирають левову частку сімейного бюджету. Коли в Європі це 12-18% від доходів. Власне, поняття якості життя, воно включає в себе не просто харчування, воно включає в себе витрати на культуру, на подорожі, на готелі. Витрати на відвідання кінотеатрів. Тож про кінотеатри, подорожі, новий гардероб більшість українців навіть не думають. Лише дякувати Богу, що є секонд-хенд, скажімо так, що можна щось купити. А так все йде на продукти, абсолютно все. У проєкті бюджету на наступний рік чиновники заклали мінімальний прожитковий мінімум на рівні 2,5 тисяч гривень. І це при тому, що за розрахунками Мінсоцполітики фактичний вдвічі більший. Ірина Розова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». У Черкаському кардіологічному центрі вперше провели операцію з заміни серцевого клапана на штучний за надсучасну технологію. Такі операції за кордоном коштують до 40 тисяч євро. Для української пацієнтки Ольги Василюк вона була безкоштовною. Вартість клапана 800 тисяч гривень оплатила держава. Після операції з пацієнткою та лікарями поспілкувалася наша знімальна група. Для себе, який хочеш від мене? Хочеш, щоб я прийшла чи приїхала додому? Владочко, не плач. Ось так емоційно онука Ольги реагує на привітання бабусі з днем народження. 4 дні тому жінка перенесла операцію на серці. Їй встановили штучний клапан без єдиного розрізу на працюючому серці. Нині пенсіонерка вже приймає делегацію журналістів. Ну, на 3-й день я вже... Ну, вже нормально я говорила, вже нормально я відчувала, вже відповідала на всі запитання лікарів. На першу мрію зустрітися з рідними. Я її дуже люблю, усіх. Знаю, вони мене чекають. А це на зустріч із мамою після операції поспішає Наталія. Каже, мама давно скаржилася на серце. Родина довго вмовляла її звернутися по допомогу до медиків. Про те, що таку надсучасну операцію в Україні можуть зробити безкоштовно, і не мріяли. Ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому рівні. Вартість штучного клапана для цієї операції – 800 тисяч гривень. Його купівлю профінансувала держава за обласною програмою. Таку операцію в Черкаському кардіоцентрі називають ледь не історичною подією, адже таку методику в Україні використовують віднедавна і лише в центральних інститутах. Це момент, де роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан. Оперативне втручання відбувається фактично без розрізів. Раніше використовували цю методику лише для тих пацієнтів, кому протипоказана операція на відкритому серці. Результатами першої практики черкаські кардіохірурги задоволені. Сама процедура десь тривала там годину. Всі глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи знервований тим, що як цей кальцій себе поведе у цій пацієнті. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком. Під час цього транстравахідного побачили, що все відкривається, ніяких немає підтікань. І сказали, все закінчено. 60-річну Ольгу з новим штучним клапаном уже за тиждень випишуть додому. Подібні операції черкаські кардіохірурги готові робити знову, якщо буде відповідне фінансування від держави. Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, новини, телеканал «Інтер». Заохотити пасажирів більше подорожувати цієї осені та взимку мають намір світові авіаперевізники. Міжнародні компанії, які співпрацюють з українськими аеропортами, підписали угоду про сприяння клієнтам у пандемію. Які обмеження та привілеї отримують ті, хто найближчим часом летітиме за кордон, дізнавалася Оксана Топальська.
Карантин через COVID-19 – не привід відміняти авіаперельоти. Уже у цьому році послугами аеропорту Бориспіль скористалися на третину більше пасажирів, ніж за весь минулий рік. Однак правила перельоту залишаються суворими. Не вирушати у подорож із симптомами хвороби, не контактувати із сусідами по салону – основні вимоги до пасажирів, передбачені у інструктажах від авіаперевізників на період пандемії. Рік тому, то, напевно, було суворіше, ніж зараз. Про їжу це було не категорично. Про маску завжди категорично. Да, ми заповняли форми на в'їзді в країни. Кожну країну форму заповняли, так. Да. Єдине, що не об'являє, що потрібно тримати соціальну дистанцію, не скаплюватися возле туалету, але... Это практически невыполнимо, потому что мы все сидим рядом, и если люди идут в туалет, они все равно друг за другом стоят. Щоб уникнути скупчень людей та зменшити ризик поширення COVID-19, в аеропорту Бориспіль заборонили тим, хто зустрічає гостей, заходити до терміналів. Водночас на зиму готуються до напливу подорожувальників. Минулого року через послугами аеропорту Бориспіль скористалося трохи більше 5 мільйонів пасажирів. А на сьогодні, за 9 місяців 2021 року, ми вже маємо близько 7 мільйонів пасажирів. Тобто ми маємо приріст пасажиропотоку. Але якщо порівнювати з доковідним 2019 роком, то ми зараз знаходимося десь на рівні 72% від доковідного періоду. За ініціативи Єврокомісії, у жовтні цього року 16 світових авіакомпаній підписали угоду про сприяння пасажирів. Вони зобов'язалися у випадку скасування рейсів впродовж 7 днів повертати кошти за квитки будь-якої форми замовлення. Перші бонуси для українських клієнтів уже помітили туроператори. Если подходит дата вашего отдыха, а по каким-либо причинам страна закрылась и не пускает, или наша не выпускает, или еще какие-то ограничения, то вы можете перенести, вы деньги не заберете, но вы можете перенести свой билет на более поздний срок. Цієї осені та взимку, щоб мати переваги під час польотів, у турагенціях радять вакцинуватися від COVID-19. Бо для щеплених простіший прикордонний контроль та менш суворий нагляд на борту. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати з листопада планують послабити обмеження для авіаперельотів і відкривають наземні кордони для вакцинованих туристів. Найбільше ця новина потішить жителів Канади та Мексики. Заборона на поїздки у США автомобілем, залізницею чи паромом діяла більш як півтора року через пандемію ковіду. Обов'язкова умова щеплення має бути зроблене схваленою у Сполучених Штатах вакциною. Ще одна кримінальна справа на рахунку Світлани Тихановської. Список звинувачень подовжує слідчий комітет Білорусі. Опозиціонерці та її соратникові Павлу Латушку інкримінують самовільне присвоєння звання чи повноважень посадової особи. Йдеться, зокрема, про створення представництва Республіки Білорусь за кордоном. Тихановська вже більше року веде свою політичну діяльність у Європі, відколи на хвилі протестів проти режиму Лукашенка була змушена виїхати з країни. Євросоюз надасть Афганістану 1 мільярд євро. Кошти виділять на потреби афганців і країн-сусідів. У ЄС наголосили, завдяки фінансовому пакету країна зможе запобігти гуманітарній та соціально-економічній кризі. Зокрема, гроші спрямують на врегулювання безпекової ситуації в регіоні, вакцинацію проти коронавірусу, забезпечення роботи в галузі охорони здоров'я та інших гуманітарних потреб. Також у ЄС зазначили, влада Талібану має гарантувати дотримання прав людини в Україні, оскільки, цитую, звичайні афганці не мусять розплачуватися за дії талібів. До 29 зросла кількість жертв повені на півночі Китаю. Висока вода затопила частину провінції Шанці. Серед загиблих 14 пасажирів автобуса, який під час паводку впав у річку. Вода піднялася через рясні дощі, пошкоджено тисячі будинків, затоплено 190 тисяч гектарів посівів, евакуювали більш як 1,5 мільйона жителів провінції. Економічний збиток від повені оцінюють у майже $800 мільйонів. Потужний землетрус магнітудою 6,3 сколихнув грецький острів Крит. Епіцентр підземних поштовхів зафіксували на південно-східному узбережжі. Відчули землетруси на сусідніх островах. Нині ж на Криті працюють рятувальники, перевіряють стан будівель, про загиблих і травмованих не повідомляють. Це вже другий землетрус на Криті за останні 2 тижні.
Нова евакуація на іспанському острові Ла-Пальма. Понад 700 жителів змусили покинути свої домівки. Все через нову активність вулкана Кумбрев'єха. За останню добу на острові сталося 64 сейсмічних поштовхи. Найсильніша магнітудою 4,1. Напередодні кратер вулкана частково обвалився, потік лави, знищив майже 600 гектарів землі, плантації бананів і авокадо. За три тижні активного виверження зруйновані понад 1000 будинків, 6 тисяч людей евакуювали. Ноу-хау по-естонськи. Дослідники одного з місцевих університетів розробили технологію, завдяки якій із торфу можна виробляти акумулятори для електрокарів. Більше про дивовижний стартап – далі в сюжеті. Легко та дешево. Саме так естонські дослідники охарактеризували свій стартап. Науковці вигадали, як зі звичайного торфу виробляти натрій-іонні акумулятори для електромобілів. А вони, на думку деяких фахівців, потенційно можуть витіснити своїх прямих конкурентів – літій-іонні акумулятори через нижчу вартість і збереження потужностей навіть попри розрядження до нуля. Дослідники Тартуського університету розповідають, розробили чітку технологію виробництва батарей. Торф завдяки кількагодинному нагріванню в печі перетворюватимуть на вуглецевий порошок. І саме він стане основою акумулятора. Ми вигадали хитрість, яку можна застосувати до торфу. Запевняю, з нього ми отримаємо якісний вуглець, який згодом використаємо для виготовлення акумуляторів. Винахідники вже звернулися до уряду Естонії з проханням профінансувати їхні фінальні випробування. Свою ідею називають майже досконалою, бо насамперед виробництво таких батарей коштуватиме дешевше, а тому їхня вартість при продажі теж буде нижчою. Це, впевнені розробники, приверне увагу покупців. Люди потребують дешевих акумуляторів, і єдиний вихід – виробляти натрій-іонні батареї. Бо літій-іонні дуже дорогі, особливо на тлі здорожчання літію. Також учені з інституту запевняють, запустити масове виробництво батарей із торфу нескладно. Із тонни торфу ми можемо отримати приблизно 200 кілограмів вуглецевого порошку. Це непоганий показник для виробництва. І хоча деякі скептики не вірять, що натрій-іонні батареї забезпечуватимуть таку саму потужність, як і літій-іонні, розробники з Естонії упевнені, що їм таки вдасться виробляти батареї з торфу, які принаймні забезпечуватимуть роботу електрокарів. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Перший у світі потяг із автопілотом створили у Німеччині. 4 транспортні засоби почнуть випробувати у Гамбурзі вже у грудні. Потяги вважають екологічними і більш пунктуальними за звичайні. Німецькі вагони інтегровані в систему залізничних перевезень, тому спеціальних колій для них не потрібно. Нові поїзди працюють автоматично, але машиністи про всяк випадок перебуватимуть на борту. Українська диригентка Оксана Линів стане музичним директором муніципального театру Болонії. Працювати в Італії вона розпочне вже із січня. І саме українка стане першою жінкою, яка обійме таку посаду в оперному театру Італії. Оксана Линів родом із Львівщини. У вересні вона диригувала під час вистави «Летючий голландець» на відкритті найпрестижнішого оперного фестивалю у німецькому Байруті. І стала першою жінкою-диригенткою за 145 років його існування. У Києві в межах проєкту «Звуки міста» презентували інтерактивну скульптуру, яка відтворює атмосферу Криму. Арт-об'єкт розташований в офісі Кримської платформи. Звуки півострова обирали самі кримчани. Це шум степового вітру, крики чайок, приплив моря і навіть вигуки продавців на пляжі. Їх записали і обробили в програмі звукового дизайну. Офіційну екскурсію розпочнуться в листопаді, напередодні ж провели показову для преси. Наприкінці презентації показали фільм про те, як створювали арт-об'єкт. Ми намагалися надати емоцію, відчуття Криму. Ми щоденно працюємо над всім тим, що важливо для України, для Криму, для кримчан, для деокупації, реінтеграції. Був я і буду українським. Тому що тих емоцій, тих відчуттів, які мають от кримчани
до своєї батьківщини, да, до свого краю, це насправді безцінно. Не маємо можливості поставити скульптуру Крима в Криму. Ми думали, можна це поставити там на Арбатській стрілці, можливо, десь в Херсонській області. Але дуже важливо було так, щоб вона не була там в самоті, так, щоб до неї могли приходити люди. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.